Мешканка багатоповерхівки на вулиці Тернопільській в обласному центрі Алла розповідає, під час повітряної тривоги укриття в приміщенні виконавчої служби, що у кількохстах метрах від їхнього будинку з нового року неробочий час зачинено. Відбулися зміни і нам заборонили ходити в нічний час. І після того, як закривається сам графік роботи виконавчої служби, люди йдуть додому після роботи і вже ніхто нікого не запускає в те укриття. З дітьми хочеться врятуватися. А коли йде тривога і немає куди йти, то переживаєш. Почуваємося ми набагато безпечніше, по-перше, а по-друге, там трохи тепліше, ніж в інших укриттях. Пенсіонерка Ганна Андріївна каже, засмутилась, коли доступ до укриття у виконавчій службі обмежили. Туди дуже добре ходити, тут недалеко нам. Це і багато людей, ці всі з нашого дому, з 28-го, люди туди бігають. Новаторське дуже холодне. Сама я лічно з астмою, і мені там дуже холодно це, а тут близенько, добре нам. Про ситуацію, що склалась в управлінні цивільного захисту населення і охорони праці Хмельницької міської ради, знають, каже начальник управління Валентин Карван. Це у нас одиничний випадок такий. Ми направляли офіційного листа на виконавчу службу з проханням вирішити це питання, тобто забезпечити цілодобове чергування там, щоб забезпечити доступ цілодобовий населення. Зараз питання на стадії розгляду знаходиться. Людям, які зверталися, було багато скарг з цього приводу. Людям було пояснена ситуація і рекомендовано на даному етапі поки що укриватися в найближчих укриттях. Жодного звернення від мешканців прилеглих до виконавчої служби будинків не надходило, розповідає заступниця начальника міжрегіонального управління Міністерства юстиції Олена Яковюк. З перших днів наші працівники чергували, відкриваючи це укриття для всіх жителів, які оточують, які живуть навколо нашої будівлі. Це все відбувалося до 28 грудня. 28 грудня у зв'язку з реформою, яка відбулася у нас, нас приєднали до Центрального міжрегіонального управління до міста Києва. І 28 числа всі працівники були звільнені і переведені вже у Київ. Тобто ті працівники-охоронці, які були до 28 числа, вони були звільнені. На теперішній час ми просто ще не встигли забезпечити охороною цього приміщення. За словами Олени Яковюк, впродовж тижня-двох питання з цілодобовою охороною планують вирішити. І у разі повітряної тривоги укриттям у виконавчій службі можна буде користуватись у будь-який час доби. Наталія Сідова, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.